Зарубана жінка на підлозі власної квартири, а поруч – пепелище із сімейних фотографій. Загадкова розправа у Кривому Розі. Хто і за що вбив пенсіонерку? Розвісив камери у дворі, аби слідкувати за маленькими сусідськими дівчатками. І він їх ображав, він плював в них, погрожував зарізати їх. А коли батьки втрутилися, відкрив вогонь. Чим завершився конфлікт? І хто так зухвало полює на місцевих? Вітаю, я Анастасія Вільхова, і ми починаємо. Зарубана жінка, а поряд – пепелище сімейних фото. Кривава розправа у Кривому Розі. Під час ліквідації пожежі в Вогнеборці бездиханною знайшли 82-річну пенсіонерку. І тут навіть без слідства стало зрозуміло. Її смерть, як і пожежа, геть не випадковість. А рубані рани на тілі – тому доказ. Невже так намагалися замаскувати вбивство? І хто виявився жорстоким душогубом? До чого тут спільноти смерті та загадковий щоденник із химерами? Мотиви в цій історії відверто шокують. Закривавлена сокира, а на підлозі кухні вбита літня жінка. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло 82-річної жінки з явними ознаками насильницької смерті. І загадково зниклий онук. Вона їм дихала. Вона їм дихала. Вона просто їм дихала. Яку страшну правду про родину викрила пожежа у звичайній квартирі Кривого Рогу? Запах дима почула, визирнула. Все горить, все. Викликала пожежників. Вийшла з собакою на вулицю. Тут все було задимлене. Мені хотілося якнайшвидше вийти, щоб мені не задихнутися. Нікому й на думку не спало, що це займання геть не випадковість. Всі сусіди як один були переконані. Квартира горить через звичайну необережність. Бо саме там вже не одне десятиліття живе старенька разом з онуком. Непросту долю цієї родини знає чи не кожен. Вона його в перший клас проводила сама. Спочатку умер папа, потім умерла, через рік буквально мама умерла. Вона його в перший клас проводила сама. Спочатку помер тато хлопчика, потім через рік померла мати, і вона залишилась його опікуном. Тато захворів, лежав довго у лікарні, казали менінгіт. А мати спочатку було запалення, а потім крапельниці порушили флору шлунку. І все. Флору шлунку, і все. Йому годіков 6, бо я пам'ятаю, як сина ховала, я на похорон приходила, то маленький цей стояв, і ще жіночка, жінка була. Ото тоді ми, ну, 10 – це точно. Онук став для Ніни єдиним сенсом. Над любим Вадимчиком бабуся буквально тремтіла. Вона дуже любила цього хлопчика. Вона дуже любила цього хлопчика, ніколи його не ображала. Він завжди був на всьому свіжому. Свіжий сніданок, свіжий обід. Вона їм дихала, вона просто їм дихала. З маличку і аж до його 16-річчя виховувала Вадима лише бабуся. Фатальний день змінив геть усе. Я вийшла на вулицю. Пожарна одна, вторая приїхала, а потім скорая. Я одразу ж глянула. Я вийшла на вулицю, пожежні, одна, друга приїхали, а потім швидка. Я подивилася, квартира моєї подруги горить, вся кухня у диму. Хлопці швидко загасили, я запитала, там бабуся, там має бути студент. А вони мені відповіли, студента в квартирі немає, а бабусі вже нічого не треба. І все. У калюжі крові літня жінка лежала на підлозі власної кухні. А от Вадима й слід запав. Як виявилось, зовсім не випадково. Рідний онук, якого так любила бабуся, взяв сокиру та почав рубати пенсіонерку. Наніс аж 8 ударів. Ніна загинула на місці. Замаскувати вбивство 16-річний Вадим вирішив пожежею. Аби замести сліди, підпалив кухню із тілом старенької. А далі хлопець просто пішов на навчання.
А потім він скинув буту одежу із себе і запалив, а передівся і пішов ще в училище, де він займається. Квартиру він оставив відкриту. Внука майже одразу затримали правоохоронці. Офіційний мотив – зарубав найріднішу людину через образу. Виник конфлікт, під час якого підозрюваний вдарив по голові жінку та завдав їй смертельних травм. Утім, ані сусіди, ані родичі у таку версію не вірять. Бо біля жертви надзвичайники виявили ціле пепелище сімейних фото. А свій комп'ютер хлопець чомусь розібрав. Що хотів сховати? Родичі всіх фотографій він попалив в кухні. Це ж і пятно, ну, бачите, на окні, це ж загорання було, це ж в кухні він підпалював все. Складається впечатлення, що він на сайтах у цих смертників був, тому що він і планшет поламав свій, фотографії їхнього щоденник був. І там все намальовано, там написано, там вбійство, там таке суїцид, все таке. Сусіди підозрюють, хлопець ретельно готувався, а допомагало йому спільноти так званих смертників. Під їхнім кураторством і міг наважитися на вбивство. Може, він готувався до того, то так вийшло, що суїцокира там. А може, знаходив, то хто знає? Ніхто не вони вдвох були, ніхто нічого не знав. Правоохоронці вже вилучили комп'ютер хлопця та відправили його на експертизу. Найголовніше – відновити жорсткий диск. Можливо, так вдасться зрозуміти справжні мотиви. А от 16-річний Вадим свій вирок чекатиме в СІЗО. За загадкове вбивство рідної бабусі йому світ і до 15 років тюрми. А як ви вважаєте, чи могли спільноти смерті підштовхнути онука до розправи над рідною бабусею? І що ж, знайдуть у розібраному комп'ютері Вадима правоохоронці? Прямо зараз пишіть свої версії в коментарях під цим відео і підписуйтесь на 11-й, а я продовжую. Чіплявся до маленьких дітей, а коли батько однієї з дівчат втрутився, прострелив йому ногу. А ця розбірка – наша історія із справжніх бразильських фавел. Просто у середмісті Дніпра чоловік встановив свої закони та начепив з десяток камер у спільному дворі. Сусіди впевнені, цей наглядач слідкує зовсім не за порядком, а за їхніми маленькими дітьми. Подробиці вас приголомшать. Постійно безнаказано стається. З простреленою ногою на лікарняному ліжку лежить Олексій. Опинився він тут, бо захищав свою рідну донечку. А от опонент, який і стріляв, чоловіка досі на волі. Історія, яку розповіла нам ця родина, шокує не на жарт. Серед міста Дніпра тут за звичайним парканом вже не перший рік розгортається справжня сусідська драма. А все через Олександра, який тут намагається встановити свої правила. Наш сусід постійно залякує дітей. То не дозволяє в дворі, каже, це мій двір, ми тут ніхто. Щоб вони тут не виходили, не гралися, їм тут знаходитись не можна, друзям до них приходити не можна їм. Він і друзів ображав. Обзивав, залякував і переслідував дітей, і ображав. І коли вони гралися за двором, за територією двору нашого, він їх ображав, він плював в них, погрожував зарізати їх. Місцеві кажуть, аби слідкувати за так званим порядком, Олександр у спільному дворі завісив все камерами. Ба більше, проглядається тут чи не кожен метр. У нас двір спільний. У нас тут приблизно 8 квартир, не всі зараз тут люди живуть, але у нас так в спільному дворі, якщо хтось хоче щось зробити, ми повинні дати дозвіл один одному. Ми не давали дозвіл на встановлення камер, і я проти того, що він слідкує за нашими дітьми. Він ще поставив камеру, яка слідкує за сусіднім двором. Сусіди запевняють, чоловік тут навіть не живе, навідується до хворої матері, тож родина переконана. Така зацікавленість зовсім не з добрих намірів. Підозрюють, таким чином чоловік підглядає за їхніми дітьми. Я вже не знаю, але так як він вже почав переслідувати дітей і ганяти за ними, в мене вже дуже нехороші припущення, то що він
мабуть, дуже не так, як батько на дитину дивиться, а вже по-іншому немного. Я думаю, він вже з якимись схилами до дітей. Я не знаю, як це назвати, тому що такі слова, які він їм говорив, ну... Чужа увага до дітей стала геть не до вподоби батьку родини. Того дня Олексій підійшов поговорити. Втім, у сусіда Олександра був свій аргумент. Саме тут і сталася гучна стрілянина. Просто посеред спільного двору сусід вирішив перемогти у сварці за допомогою вогнепальної зброї. Єдиним пострілом роздробив кістку своєму опоненту. Свідки кажуть, невідомо скільки б ще було жертв, якби його пістолет не заклинило. Я задав йому питання, чому він торгав. Він почав щось пробурмотав. Я йому ще раз, чому ти торгаєш дітей, коли мене нема? Ну, він мені по морді два рази дав, потім я підірвався, побіг до нього, вистрілив. А далі Олександр сів у автівку та просто поїхав геть. Порушника правоохоронці затримали вдома. Фігуранта затримали спецпризначенці. Слідчі затримали його в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. 8 вересня слідчі відділення поліції номер 7 повідомили чоловіку про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Що ж стало причиною такої агресії? Можливо, злякався, що його викрили? Відповіді немає навіть у матері чоловіка. Плохо відреагувала. Ну так що робити? Що? Ну вийшлося так. Ну я не очікувала теж, звісно. Ну хто це мог очікувати? Аби почути його версію, ми намагалися зв'язатися із самим стрільцем. Однак за місцем проживання його немає. А на дзвінки відповідає незнайома жінка. Ні, він ушов в лікарню. А підкажіть, що з ним? Яким ви йому приходитесь? Рідні Олександра повідомили, у чоловіка серцевий напад, тож він наразі у лікарні. Та попри такі раптові проблеми із здоров'ям, перед законом нападнику все ж доведеться відповісти. За постріл з вогнепальної зброї у сусіда йому загрожує до 7 років за ґратами. А що б ви робили на місці сусідів? За допомогою сили чи закону вирішували б конфлікт? Пишіть свої версії. Невинна, бо вбила, аби самі вижити. За 3 роки тяганини суд виправдав Марину Полях. Жінку судили за навмисне вбивство кривдника. Згодом кваліфікацію статті змінили на умисне вбивство при перевищенні меж необхідної оборони. До останнього Марина вважала себе невинною. Стверджувала, зарізала співмешканця, бо оборонялась. Або вона, або її. У мене були гематоми, коли він мене душив. У мене були гематоми, коли він мене душив. Чоловік розумів, що він нестиме відповідальність. Він тримав мене просто вдома, не дозволяв мені працювати, не давав виходити на вулицю, аби сусіди не бачили. Я потребувала неодноразово захисту. Офіційно це 38 звернень. Насправді було понад 60. Тому дню передували 2 роки справжнього пекла. Те, що її новий чоловік – патологічний тиран з 3 судимостями, зокрема за вбивство, Марина дізналась, коли після нетривалого знайомства він переїхав у її будинок, де жінка жила з паралізованою бабусею та неповнолітньою дочкою. Відтоді і почалось. Марина намагалася вигнати садиста. Поліція бездіяла. Тиран відчував безкарність. Фатальний день не став виключенням. Розраховувала лише на себе і перемогла. Вже незабаром у Марини почалась інша битва за справедливість. 3 роки судових складних дуже засідань емоційних і також 2 роки домашнього насилля. 5 років життя мого, яких вже не повернути, але я вважаю, що зараз все складається як на краще. Суд ухвалив Полях Марину Миколаївну визнати невинуватою у пред'явленому обвинуваченні. Юлія Сегеда, адвокатка жінки, стверджує, цей судовий процес можна розбирати по фрагментах та вчити на ньому студентів, бо такий випадок майже безпрецедентний. Марина виправдана по 2 обвинуваченням. Звісно, я, як її захисник, прагнула саме такого результату з таким вироком суду. У нас є шанс стати дійсно справедливою державою, яка захищає людей.
Втім, ситуація Марини майже поодинока у судових справах. А за аналогічну самооборону деякі засуджені жінки і досі відбувають строк. А що ж їхні кривники? Лише за перше півріччя 24-го року в поліції зафіксували 97 тисяч 706 звернень щодо сімейного насилля. Вдумайтесь у цю цифру. І штраф за це – громадські роботи до 40 годин або адміністративний арешт до 10 діб. І це вражає. А цей молодик захотів легких грошей і пішов палити автівки ЗСУ. У Дніпрі затримали 24-річного палія. Саме він може бути причетним до 7 підпалів. Слідство стверджує, у такий спосіб чоловік заробляв. За винагороду роботодавці обіцяли неабиякі прибутки. На так звані шабашки палій ходив вночі, а як доказ – знімав все на камеру. Ба більше, саме цей чоловік може бути причетним і до останнього підпалу. Тоді знищили автівку керівниці патронатної служби 93-ї бригади «Холодний Яр». Машину, на якій військові виконували бойові завдання на Донецькому напрямку. Машина, на жаль, знищена під ноль, вона не підлягає ніякому відновленню. Полили машину саме з такою метою, підклали, скоріш за все, чи облили передні коліса, як нам зазначили експерти, які приїхали з ДСНС. Тобто все було зроблено для того, щоб максимально за короткий час знищити машину. Навіть якщо б її вдалося швидко потушити, вона б все одно не підлягала відновленню. Наразі чоловіка тримають під вартою, а вилучені докази відправили на експертизу, як і камеру, на яку він сам задокументував свої підпали. На цьому я завершую випуск. Ставте вподобайку та підписуйтесь на YouTube-канал 11-го. Це допомагає нам розвиватися. А ще коментуйте, діліться своїми думками, ми все читаємо та відповідаємо. Дивіться новий випуск «Тривожно» вже за тиждень. І ніколи не ставайте героями наших сюжетів. Вихідних вам без тривоги.